Триває слідство у гучній справі щодо вбивства школярки в Кропивницькому. Слідчі дійшли жахливої підозри. Дівчинку могла вбити її матір. Нагадаю, дитина зникла у п'ятницю. Начебто пішла вранці в школу, але там так і не з'явилася. Батьки звернулися до поліції. Ввечері 4 доби дівчинку шукали поліцейські, військовики та небайдужі городяни. Напередодні тіло Каті знайшли в селі Обознівка на березі водосховища. І сьогодні поліцейські оголосили про підозру матері дівчинки за попередню версію та розлютилася на доньку, яка не хотіла йти в школу і вдарила її кухонною сокирою по голові. Свій злочин приховала, вивезла тіло машиною та викинула за містом. Весь цей час жінка брала участь у пошуках доньки. Її чоловік, відчим Катерини, про злочин не здогадувався, кажуть у поліції. Також відомо, матір школярки останні роки мала психічні розлади, через що їй навіть довелося у вересні цього року покинути роботу анестезіолога в обласному онкодиспансері.